пропоную вашій увазі розпакування мультиметра DT9205. Він був придбаний в магазині Radioshop.com.ua як заміна мультиметру DT838. DT838 раптово почав показувати у всіх положеннях однакове значення, як правило, мінус 1. Інколи буває, показує одиницю. Ось так виглядає він DT9205 з різних ракурсів. В комплекті інструкція до мультиметра, безпосередньо сам мультиметр і щупи. Ну і відповідно є коробка. Я скажу, що я довго вибирав, не міг вибрати, який придбати саме мультиметр 9205 чи 9208. Але завдяки грамотній роботі консультанта я зміг визначитись. Суттєво чим відрізняється мультиметр DT9208 від мультиметра 9205. У DT9208 є функція виміру температури, але ціна при цьому на 25-30% вища за мультиметр 9205А. Але є в мультиметрі DT9205A є така особливість, що він може міряти конденсатори до 200 мікрофарад, а DT9208 міряє до 20 мікрофарад. Ну, я так подумав, що я якось проживу без функції виміру температури, вона для мене не критично важлива, але ось якраз заміри конденсаторів до 200 мікрофарад, ну, для мене конче необхідно, конче ця функція необхідна. Так. Зараз спробую розпакувати воно. Як бачите, мультиметр у плівці. Ось так виглядає без плівки. Так. Є підставка в нього. Як бачите, в мультиметрі вже є батарейка. До речі, хто не знає, у мультиметрах ДТ, ну, судячи вже з практики мультиметра DT838, використовується батарейка типу Крона. Я навіть спеціально приготував батарейку, тому, можливо, раптом не буде, але батарейка стоїть. Зараз я пропоную протестити мультиметр, поміряти. У мене є діод, є резистор, є конденсатор. Побачити, як він себе веде в реальних умовах. До речі, комплектні щупи
До речі, компактні щупи трошки м'якші за ті, які стоять у мультиметрі DT838. Трошки м'якші, не набагато, але я так... Ну, власне, от DT838 щупи були не дуже надійні. Вони в мене переламувалися, я їх перепаював. Так, якщо я... Так, це чорний ком сюди. Так. Так, так, так. Так, так, так. Зараз перевіримо діод. Так, вимкнемо. Треба, до речі, перевірити, як точно мультиметр, як точно його значення. Нуль стоїть, значить добре, значить він відкалібрований вірно. Так. Не знаю, чи вам видно буде. Нуль стоїть, от показує нуль. Так, добре. Зараз діод. Так. Так. До речі, я вже побачив один недолік цих щупів. Порівнянні зі щупами ДТ, мультиметра DT838. Я не знаю, чи камера це передасть, але ось щуп мультиметра DT838. Ось зрівняйте. Бачите, ось виїмка на щупі, а тут вона відсутня. От з допомогою цієї виїмки можна набагато легше міряти якісь нові деталі. Так, одиниця в одному напрямку, а в іншому мусить щось уже показувати. Так, ага, я ж режим вимірювання діодів не поставив. Так, де це він? Ага, ось він. О, бачите, 520, так, 522, 517. Так, а якщо щупи наоборот поставити, то мусить показувати одиницю. Власне, одиницю і показує, значить, іод у нас справний. Так, візьмемо резистор. Це резистор на 4,6 кОма. І, до речі, мультиметр DT838 так і показує 4,6 кОма. Так, виставимо, де тут оми. Ось виставимо на 20 кОм. Щось він там показує таке. 4,63 кОм. Показує вірно. Так.
Як замірити ємність конденсатора? Ось конденсатор є, новий конденсатор, вольтаж 16 вольт і ємність 100 мікрофарад. Так, даний мультиметр може вимірювати ємність у конденсаторі до 200 мікрофарад. Хтось скаже, що це мало зовсім. Так, це при великому рахунку мало, але це краще, ніж нічого. Оскільки у нас даний конденсатор на 100 мікрофарад, я виставив на максимальне значення 200 мікрофарад. Побачимо, що зараз покаже. То 9,4 мікрофаради. До речі, давайте, мабуть, я бачу, у мене тут ваги стоять електронні. Зважимо мультиметри DT9205 і DT838. Зрівняємо їхню вагу, так би мовити. Ось, власне, вага мультиметру DT9205, 311 грамів. І вага мультиметру DT838, 137 грамів. Все, дякую за увагу.